Вітаю вас на годинку 13:30 в ефірі новини на ЮА Чернігів. У з вами студії Дар'я Янушкевич. На цю годину наші журналісти дізналися про таке. Є машина віком до 5 років, квартира більше 120 квадратів або будинок більше 200. У субсидії відмовлять. Близько 50% субсидіантів у Чернігові втратили або втратять цю допомогу, повідомили ЮА Чернігів у Новозаводському відділі субсидій. З 1 жовтня почали приймати заяви. З цього року субсидія нараховується двічі – на опалювальний та неопалювальний період. Що відбувається у районних відділах у Чернігові, бачила Ольга Конопатська-Плєхова. Це відділ субсидій Новозаводської райради у Чернігові. Марію Тупотілову вчора викликали сюди телефоном. Чоловік чекає, сидячи поряд на стільчику. Він не бачить. Прописані за різними адресами. Мені вчора дзвонили і сказали, що змінилось моє положення. Я офіційно замужем. І указати, де він прописаний, тому що він тут не прописаний. І указати, що він временно переселений. Да? Раїса Маляр з'ясовує, чому не було субсидії на літній період і чи буде на зимовий. Власова Ольга Ніколаївна. Так, це дочка. Чим зайнята? Інвалід першої групи, син. Ні, вона по уходу сидить з ним. Вона по уходу з ним сидить. Вона оформлена офіційно по уходу? Да. Я по нашій базі не бачу, що вона була оформлена офіційно за ним по уходу. А де він живе? Він живе з ним, а прописаний він у папі на П'ятницьке. На П'ятницьке. Тобто, варіант, вона оформлена по Яснянському району. Вам треба оформляти все по новій, подавати нове заявлення, декларацію, декларувати доходи зятя. При автоматичному розрахунку субсидії ми бачимо тільки наші допомоги. До бази автоматично заходить тільки наша допомога. Там не зроблено розрахунок субсидій в зв'язку з тим, що Деснянська допомога по Деснянському району. Але було з'ясовано, що ця дочка, із-за якої не розрахувала субсидії, вона заміжня. Тому жіночка повинна звертатися зараз, декларувати зятя і все оформлення, все по-новому. А вони живуть просто разом всі, виходить, так? Чи? Так, зареєстровані за різними адресами. Олеся Ладоха перераховує основні категорії, які втратили або втратять субсидію з 1 жовтня. Це близько 50% субсидіантів. Багато втратили в зв'язку з доходами, не працюючи, доход менше мінімального. Всі ті, хто працює у фізичних особ-підприємців, у якого оформлені на півставки, всі ці людини субсидію втратили. Не передбачена субсидія для тих, у кого є автівка віком до 5 років, квартира площею 120 або будинок 200 квадратних метрів. Начальниця управління соцзахисту Новозаводської райради Ірина Марчук каже, автоматично перерахувати субсидію можливо не всім. Наприклад, якщо чоловік та дружина прописані за різними адресами, вони можуть звернутися, щоб їх спільний дохід не враховувався двічі при нарахуванні субсидій для обох домогосподарств. Якщо фактично вони проживають за однією адресою, з іншого складу домогосподарства, за рішенням комісії, знову ж таки, можна надати документи і розглянути питання щодо виключення зі складу домогосподарства, де вони фактично не проживають. І тому доходи будуть враховуватися один раз, де вони фактично проживають. Ольга Конопатська-Плєхова, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Подробиці чекайте у наступних випусках новин. Четверо чернігівських туристів не можуть поселитися у заброньований готель у Туреччині. Вони купили путівки у турагенції TUI, їхній оператор JoinUp. З вчорашнього вечора з дітьми та валізами вони перебувають у холі іншого готелю. Заселитися туди вони відмовилися через погані умови проживання. До того ж, селити їх мали в інший готель. Привезіть наш готель. Ви відмовляєтесь нас привезти? Да. Ви відмовляєтесь нас ввести в наш отель? Люди. Позвоните вашим туроператорам. Ми позвонили, наш отель відкритий, відвезіть. Ваш відкритий отель, відкритий, ну, через 2-3 дні все, отель не буде. А зачем продавались путевки? Малые игрушки, детки спят. С нами даже маленькие детки, которые вынуждены спать на диване. Потому что нас не заселили в наши комнаты. Наши номера, за которые мы заплатили очень много денег.
Нас привезли в другой отель. И везти в наш отель отказываются. Это люди, которые сидят на ресепшене. Другие разошлись по территории. Станом на 13.30 до їхнього готелю їх не поселили. Купили путівки вони в турагенції ТУІ. Там ситуацію коментують так. На жаль, навіть нам не повідомили про те, що туристів не повезуть заброньований готель, хоча вони мають всі ваучері. Ваучери та підтвердження, що вони мають проживати саме в цьому готелі. Туроператор JoinUp наразі закритий, тому не дає достовірної інформації. Вони відповідають дуже поверхньо, тому ми зараз пробиваємо всі пороги JoinUp для того, щоб вся ситуація вирішилася. Гід туроператора JoinUp відмовився давати якісь коментарі, але, на жаль, тільки зараз, о 12-й годині, от зараз десь приблизно має прийти до них представник туроператора JoinUp, який має вирішити питання. Ми намагалися зв'язатися з компанією JoinUp. Офіційного коментаря кореспондентам ЮА Чернігів отримати не вдалося. Поняття не маю. Давайте я вас переключу на направлення Турції. Вам там можуть підказати. По цьому питанню вас зараз з'єдную з куратором. Оставайтесь на лінії. Я вас зараз з'єднаю з менеджером, який вам зможе дати офіційний коментар щодо ситуації. Одну хвилинку, залишайтесь на лінії. З куратором нас так і не з'єднали. Більше інформації у наступних випусках новин. Тридцять картин живопису та графіки, особисті речі та посуд розписані за ескізами Михайла Жука. До 135-річчя від дня народження українського художника у Чернівському музеї імені Коцюбинського відкрили виставку його робіт. Що пов'язує художника родом із Каховки Херсонської області з Чернігівщиною, дивіться далі. З 5 по 17 фактично рік він 12 років жив у Чернігові. В цей час він спілкувався і дружив з Михайлом Коцюбинським. Незважаючи на те, що він був на майже 20 років молодшим, але він зійшовся з Коцюбинським, написав два його прекрасних портрети. Коцюбинський на фоні настурці 907 року, який цей портрет дуже подобався самому Коцюбинському, бо він такий життєствердний. Михайло Жук писав обкладинки для творів, ескізи для розпису посуду, портрети українських письменників Григорія Сковороди, Пантелеймона Куліша, Івана Франка. Частина творів художника зберігається у приватних колекціях. Так сталося, що після смерті його колекція була розпорошена. І одна з головних його картин – це «Біле і чорне» 12-го року. Тут у нас є його копія цієї картини. Вона знаходиться в Одесі у колекції відомого колекціонера Максимюка. Виставка робіт художника Михайла Жука у музеї-заповіднику імені Коцюбинського триватиме протягом жовтня. Поки це всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте о 5-й годині вечора. На все добре.